Книга, обережно ця книга може зробити вас багатшими. Розділ 24. Назва «Людям подобається допомагати». Чому ж наставник охоче ділиться інформацією? Для його ж користі? Розповідаючи про те, як вона досягла успіху, чи про те, що потрібно робити, людина сама все пригадує собі, а це дозволяє їй ще і ще формувати в собі успіх для майбутніх справ. І мені завжди імпонують юні бізнесмени, або ті, що амбітно хочуть знати більше. І більше, для того, щоб не зливатись із сірою масою, а зуміти вирватися з яскраве, сповнене враженням життя. Я із задоволенням проводжу семінари і допомагаю таким молодим активним людям, бо вони мають ще достатньо енергії, щоб надихати мене на подальший розвиток. Це немов тандем, коли працюють двоє, тоді рухається швидше, і навантаження, звісно, зменшується. Саме тому людина, котра досягла успіху, охоче ділиться з кимось, хто її розуміє. Буду відвертим. Коли пробую розмовляти з людиною, а саме котрі працюють на певній роботі, на різні теми, які цікавлять мене, то часто бувають прохання не говорити про такі страшні речі, і цього просять навіть ті, котрі працюють у рекламі або бізнес-клієнтами. Я говорив про розвиток маркетингу в деяких відділах бізнесу. Ця тема дуже проста для мене, але іншими вона сприймається як даремна трата часу. Саме тому я із задоволенням спілкуюся з людьми, котрі прагнуть щось заснувати, охоче допомагаю їм і стаю наставником тих людей, котрі цього просять. Тому що я розумію, що це допоможе мені генерувати нові ідеї. Звісно, що коли людина спілкується з іншою людиною і її не розуміють, це одне з найнеприємніших відчуттів. А коли людина підтримує і надихає працювати вас, звісно, це дуже викликає багато натхнення та бажання розвиватися. Ось тому, якщо у вас до цього був страх, чи ви відчували себе некомфортно щодо нового знайомства або зустрічі, не бійтесь. Дійте сміло, шукайте цю людину, порозмовляйте з нею, домовляйтесь про зустріч. Тут все дуже просто. Найголовніше – зупинитись і подумати, хто може стати вашим наставником. Як дасте відповідь, то проаналізуйте, як можна з цією людиною зустрітись і поговорити. Повірте в те, що ви робите, і у вас все вийде. Підведемо підсумки. У багатьох справах просто не обійтися без спрощення ситуацій і удосконалення своєї роботи. У цьому важко розібратись самому, а за допомогою інших людей, а саме наставників, це просто стає задоволенням. Не обійтись і без важкої праці над собою. Багато хто стверджує, що тут спрацьовують психологічні... Не обійтись і без важкої праці над собою. Багато хто стверджує, що тут спрацьовує психологія кожної людини, адже вона відчуває відповідальність. Інші стверджують, що керуємо не ми тілом, а тіло керує нами в поринах лінощів. Щоб не казали, кожен може досягти того, чого він хоче. І чим більше він працює, тим більше розуміє, що саме потрібно робити, і які звички для нього корисні. Ви генератор енергії, і для того, щоб втілити її, потрібно просто піднятись та діяти. А далі побачите, що все вийде само собою, і ще краще, чим ви думали. Не створюйте обмежень, і їх не буде. Це взагалі зробити нереально. Такі слова я чув від людей, котрі говорили про прості виконанні речі. Під цим вони розуміли, що утримуються від виконання цієї роботи. Простіше сказати, що нереально щось зробити і тим самим, грубо кажучи, відмазатись від входження в цю перспективну, але важку справу. А ви часто зустрічали людей, котрі відповідали на ваші пропозиції? Це важко, це нереально. Я впевнений, більше на 99,9%, що так. Якщо ви відчували цей момент, коли про вашу ідею, таку потужну, яку тільки можна собі уявити, вам кажуть, що це нереально. Я спробую прочитати ваші думки. Бажання діяти починає згасати. Ця мікропідтримка, котра мала оживити, також починає згасати. Мотивація спадає на лічильнику до мінімуму. Хіба не так ви починаєте ставитись до цієї справи, котра з'явилась у вас? І виникла ідея залишити це. І, звісно, надія стає слабшою. Якщо так, тоді спробуйте радитись тільки з наставником, який досяг успіху і допоможе зробити це вам. А якщо ваша відповідь ні, тоді це чудово, так тримайте і просто дійте, бо й на шляху можуть з'являтись люди, котрі почнуть говорити, що це не діє. Та коли у вас буде половина проекту втілена і даватиме бодай якісь прибутки чи результати, тоді слова цих людей будуть сприйматися зі сміхом. Щоб створити межу можна просто сказати «це не вийде», «це дуже складно», «я не впораюсь», тощо. А якщо вживати слова магніти, я це зроблю запросто. Я зроблю все максимально швидко і легко. Ця справа принесе мені задоволення. Коли ви самі собі даєте відповідь, то побачите, що все насправді дуже просто. І саме так, як ви бачите, так і буде. Спробуйте не використовувати і не повторювати думки людей, які з вами не погоджуються, і відмовляють вас від цього. Можливо, вони бояться того, що ви станете кращим за них. Як ви думаєте? Добренько подумайте над цим. Ваш світ створюють ваші думки. Чужі думки творять чужий світ у вас. Романів Ростислав. Я не один раз чув, що потрібно бути творцем свого щастя і комфорту. І тут я повністю згодний. Ми ковалі свого майбутнього. І потрібно розігріти своє тіло, себе, свій розум до такого стану, щоб ми могли вигинатись, пристосовуватись до будь-якої ситуації, котру дасть нам життя, гнучко і впевнено. Як метал, нагрітий і розплавлений, починає рух. Так і ми, коли ми маємо мотивацію і чудову ідею, поринаємо вперед за успіхом. Давайте й тут підведемо підсумок, але зробимо це нестандартно. Якщо ви справді хочете перевірити правильність висновків, тоді давайте зараз відкладемо книгу і спробуємо подумки відтворити останній розділ. Ви залишитесь тільки у виграші, а поки ви побудуєте, я переходжу до написання наступного розділу. Книга обережно, ця книга може зробити вас багатими.